Слава нації, шановне панство, маю для вас новину. Наша монографія «Англізм і протианглізм. 100 історій слів у соціоконтексті» вийшла, попри виняткові проблеми, які виникали із її видруком у видавництві Львівської політехніки. Звісно, що я дякую видавництву «Львівська політехніка» за те, що у цьому видавництві було здійснено блискучий макет цієї монографії. І на звороті цієї праці ви побачите цю автору, яка працювала над макетом. Можу назвати тих людей, яким я оголошую подяку. Це саме коректори Оксана Чернегевич, Ірина Лонкевич, а передусім технічне редагування і комп'ютерне верстання від Лілі Саламін. Дизайн зображення та тексти до зображень творила моя співавторка Галина Помилуйко-Недашківська, а над етимологіями англійських лексем і показником імен працювала моя студентка, магістр Анна Бордовська. Чому я вирішила вам доповісти кілька слів про цю монографію? Тому що вона починалася із нашого з вами YouTube-спілкування. Саме завдяки тому, що ви дивилися наші короткі відео, які тривали від 10 до 20 хвилин. У нас назбиралося 68 відео, де ми з вами аналізували той чи той англізм, який або ви пропонували, або він сам приходив у мою дійсність, починаючи від локдауну і закінчуючи блокаутом, аб'юзером, харасментом і всілякими іншими невмотивованими лексичними одиницями. Щойно розпочалося широкомасштабне вторгнення, як ми з Василем Особою, який зараз воює у 4-му батальйоні Нацгвардії «Рубіж Сила Свободи», на мою думку, ми вирішили, таким було наше спільне рішення, завершити цей проєкт і розпочати системні політогляди на нашому каналі. Але позаяк назбиралося дуже багато матеріалу, то я вирішила, що це треба подати у вигляді книги. І ось вона вийшла, така книга, з дуже нетиповим, але блискучим дизайном від Галини Помилуйко Недашківської, яка насправді є французьким філологом, Анна Бордовська є англійським філологом і комп'ютерником, а Ірина Фаріон є українським філологом. І ось ця трійця різних філологів створила працю, в якій доводить, що кожна мова – це окремий спосіб мислення, що кожна мова – це виняткова цінність, що немає жодної потреби в тій чи в тій мові вживати ці лексичні одиниці, які для неї не притаманні. Тобто ця праця не спрямована проти англійської мови, ця праця спрямована на актуалізацію можливостей української мови. Себто, якщо у нашій мові є слово «знеструмлення», то немає жодного сенсу вживати слово «блекаут». Якщо у нашій мові є розкішне слово «навички», то немає жодного потреби вживати загальновживане, прекрасне англійське слово «скіл». Якщо в українській мові є ситуація чи випадок, ситуація, до речі, латинізм, то нам зовсім не треба вживати, скажімо, латинське слово «кейс», яке, звісно, що також функціонує в англійській мові. До речі, в англійській мові функціонує щонайменше 60% латинських одиниць. Тому часом, коли ми з вами аналізуємо англізми, то насправді ми аналізуємо псевдоанглізми. Тобто ця праця унікальна, власне, через те, що ви маєте тут не лише лінгвістичний аналіз англійських лексичних одиниць і українських відповідників. Ця праця унікальна тим, що у ній є 100 зображень різних англізмів, власне, тих англізмів, які ми вам пропонуємо. Ця книжка унікальна також тим, що до всіх тих зображень є поважний літературний, філософський текст, який можна назвати есе, над яким ви також можете порозкошувати. Автором тих текстів до зображень є автор тих зображень Галина Помилуйко Недашківська. Крім того, ця праця має так звані кілька шмуців, які налаштовують вас на сприйняття того чи того матеріалу. І ось який мені шмуц розгорнеться, такий я вам і зацитую. Розгортається мені чомусь ось саме цей шмуц.
з зображенням Дарії Віконської. Я не думаю, що для більшості українського суспільства відомо, хто ця шановна пані, але мені здається, що цей рецепт сприйняття чужомовної лексики від Дарії Віконської для нас сьогодні визначальний. Тому для того, щоб заохотити вас зацікавитися цією працею, зацитую вам думку цієї геніальної жінки, яка є автором геніального тексту, що дуже актуальний сьогодні. Її збірка філософська, назву її так, називається «За силу і перемогу». Це те, що нам конче сьогодні потрібно – за силу і перемогу. Отже, що каже Дарія Віконська, яка знала щонайменше 10 мов, бездоганно володіла німецькою, французькою, англійською, але, до речі, так, як вона знала українську, я точно не знаю. І тому моя мрія пізнати українську після читання її текстів лише загострюється. Розв'язка проблеми для нас не в тому, щоб безумовно приймати або відкидати чужинні впливи. Чуєте? Щоб безумовно приймати або безумовно відкидати. Не в цьому розв'язання проблеми. Мусимо брати до уваги потребу знайомитись з чужими осягами, правда? Вивчення кожної мови. Це пізнання окремого її дороги до розуміння світу. Мусимо брати до уваги потребу знайомитись з чужими осягами. Мусимо також боронитись перед небезпекою затратити або викривити власне національне обличчя. Розв'язка полягає для нас на дбайливій селекції, яка відкидатиме з чужинних впливів те, що шкідливе. Те, що шкідливе, ми відкидаємо. Натомість охоче прийматиме те, що корисне, а передовсім на активній поставі супроти тих впливів. Ну і звісно, я не можу зацитувати вам геніального Огієнка. Можливо, не всім це сподобається, але якось мені абсолютно байдуже до цього, тому що Огієнко надто велика постать, щоб сподобатися малим. Отже, Бог карає навіть за одягання чужинецької одежі. А що вже говорити про зраду рідної мови? А що вже говорити про неосягнення і нерозуміння Тараса Григоровича досі, з якого ми, власне, і починаємо цю монографію, не перевдягаючи Шевченка у кеди, кросовки, джинси чи якісь модні сьогодні сорочки, а залишаючи його в тому строєві, в якому він став до світлини. Тобто не пристосовуємо його до часу, а навпаки, занурюємося в його час. Щоб зрозуміти, наскільки він був поважною постаттю серед абсолютного і повного вироку для всіх українців. Не дуріть самі себе. Учіть, читайте. І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній. Немає йому місця на всій землі безконечній. От саме про це, про те ця монографія. Ви запитуєте, коли буде презентація монографії у Львові, бо вона успішно відбулася у Києві 23 грудня завдяки ініціативі Дмитра Корчинського, за що йому дуже дякую, так само як дякую всім, а вас було дуже багато тоді на цій презентації, хто прийшов. Отже, у Львові презентація цієї монографії відбудеться в 20-х числах січня, власне, через те, що весь наклад уже розпродано. Тому ми додруковуємо, стежте за нашими оголошеннями, і ми поспілкуємося з вами щільніше на цій презентації разом зі моїми співавторками. Придбати монографію ви можете у видавництві «Свічадо». Нижче під нашим відео буде опис цього відео, і там в цьому описі буде зазначено електронна сторінка видавництва «Свічадо», де ви зможете цю монографію придбати. Дякую вам за те, що ви надихали від відео до відео у нас на YouTube-каналі для того, щоб цю тему творити і нарешті довести її до ось такого вигляду. Хоч ця тема логічного завершення, на жаль, немає. Ну, то нехай інші тепер продовжить цю велику справу віднайдення у нашій мові власних ресурсів для називання загальновідомих понять, а також для створення нових. Дякую всім за підтримку і монографії, і проєкту «Протианглізм», що був упродовж, здається, 2 років у нас на YouTube-каналі. Слава нації!